Зараз 68% населення Землі мучаються від здуття, хронічної втоми та проблем зі шкірою, навіть не підозрюючи про це. Усе через одну генетичну мутацію, яка змінила хід людської еволюції. Чому звичайне молоко для більшості людей – це прихований біохімічний токсин, а для інших – ідеальна їжа? І чому те, що вам розповідають про лактозу в Тіктоку, повна брехня? Розбираємося, як один із найдавніших продуктів у історії людства за лічені роки перетворився на головну біологічну загрозу 21-го століття. Зараз біля полиць з молочкою розгортається справжня тиха війна. Інфлюенсери лякають нас зашлакованістю і прищами, а корпорації заробляють мільярди доларів на альтернативному рослинному молоці. Але що з цього? Реальний біохімічний збій у вашому тілі? А що б грамотно сконструйований психоз? Чому ваш власний організм може таємно атакувати вас після звичайної чашки кави? І головне, як за 10 хвилин дізнатися, чи не є ви жертвами цієї молочної пастки? Без міфів і страшилок з соцмереж. Вмикаємо мозок і розбираємося, щоб зрозуміти, що насправді відбувається у вашому тілі після склянки молока. Заглянемо в наш тонкий кишечник. Його внутрішня поверхня вкрита мільйонами мікроскопічних ворсинок. Саме на кінчиках цих ворсинок виробляється спеціальний фермент – лактаза. Коли ви п'єте молоко, у травний тракт потрапляє лактоза – це молочний цукор. З точки зору хімії, це складна молекула, яка складається з двох простих цукрів – глюкози та галактози. Ваш кишечник фізично не може всмоктати таку велику подвійну молекулу в кров. Вона занадто велика. І ось тут вступає в гру фермент лактаза. Вона працює як молекулярні ножиці, розрізає лактозу навпіл. Прості цукри, глюкоза і галактоза спокійно всмоктуються в кров і дають нам енергію. А що відбувається, коли лактази бракує – гіполактазія? Якщо ферменту мало, молекула лактози залишається цілою і рухається далі. І тут виникають дві проблеми. Перша – осмотичний ефект. Нерозщеплений цукор працює в кишечнику як губка. Він буквально висмоктує воду з тканин організму прямо в просвіт кишечника. Звідси раптовий рідкий стілець і бурчання. Друга – бактеріальне бродіння. Ціла лактоза доходить до товстого кишечника, де живуть трильйони наших бактерій. Для них це неперетравлене свято. Вони починають активно ферментувати цей цукор, виділяючи велику кількість газів – водень, метан і вуглекислий газ. Саме ці гази роздувають кишечник зсередини, викликаючи біль, спазми та сильне здуття. Тобто здуття від молока – це не отруєння, а результат того, що ваші бактерії влаштували бенкет із цукру, який ви не змогли перетравити. А тепер факт. З точки зору біології, непереносимість лактози у дорослих – це норма. Усі савці народжуються з високим рівнем лактази, щоб пити материнське молоко. Але коли дитинча виростає, ген лактази вимикається. Навіщо витрачати ресурси на фермент, якщо молока в природі більше немає? Так було й у людей. 10 тисяч років тому 100% дорослих мали непереносимість. Але потім ми одомашнили худобу. У північних регіонах із суворими зимами молоко стало єдиним способом не вмерти з голоду. В організмах деяких людей сталася мутація. Ген лактази перестав вимикатися з віком. Це називається лактазна персистентність – здатність засвоювати молоко в дорослому віці. Північна Європа. Лише від 2 до 5% мають непереносимість. Україна та Центральна Європа – близько від 25 до 30%. Східна Азія, Китай, Корея – понад 90%. Якщо від молока у вас бурчить живіт, ви не хворі. Ви просто зберегли базову природну налаштування савця.
Найпоширеніша помилка – плутати непереносимість лактози та алергію на молочний білок – казеїн. Це абсолютно різні речі. Перше. Непереносимість лактози. Що це? Нестача ферменту, тобто суто проблема травлення. Симптоми. Тільки в животі, здуття, біль, пронос. Залежність. Залежить від дози. Більшість людей можуть спокійно випити 100 мл молока або з'їсти сир без наслідків. Друге. Алергія на білок молока. Що це? Збій імунної системи, яка вважає молочний білок ворожим агентом. Симптоми. Висип на шкірі, прищі, кропив'янка, набряки або закладений ніс. Залежність. Доза не має значення. Навіть крапля молока викликає реакцію. Запам'ятайте, якщо від молока у вас висипання чи набряки, оце не лактоза. Це привід іти до алерголога. Приватні лабораторії активно заробляють на цій темі. Відсіємо маркетинг і залишимо доказову медицину. Марна витрата грошей. Перший. Аналіз крові на імуноглобулін 4. Офіційна медицина закликає не робити цей тест. Він показує лише те, що ваш організм знайомий із продуктом, а не те, що той вам шкодить. Другий. Генетичний тест ген-ЛЦТ показує лише схильність. Він каже, що з віком лактаза може впасти, але не каже, чи є проблема зараз. Що дійсно працює? Перший. Водневий дихальний тест. Ви п'єте розчин лактози, а прилад вимірює рівень водню у видиху. Якщо бактерії бродять, водень стрімко зростає. Друга. Елімінаційна дієта. Приберіть молочку на 2 тижні. Симптоми зникли? Випийте склянку молока. Знову забурчало? Ось вам і відповідь без жодних витрат. Якщо у вас є непереносимість, це не привід відмовлятися від усього смачного. Ось 4 доказових лайфхаки. Перший. Тверді витримані сири, пармезан, чеддер. У них майже немає лактози. Під час дозрівання бактерії вже з'їли увесь цукор за вас. Другий – йогурт і кефір. Завдяки корисним бактеріям лактоза там вже частково розщеплена, тому засвоюється легко. Третій – безлактозне молоко. Це звичайне молоко, куди на заводі вже додали фермент лактазу. Воно солодше на смак, бо глюкоза солодша за лактозу. Четверте. Ферменти в таблетках. Йдете на піцу. Прийміть таблетку лактази з першим шматком, вона розщепить цукор прямо в шлунку. Молоко – не отрута, але й не обов'язковий продукт. Якщо ваш організм засвоює його чудово, пийте на здоров'я. Якщо є дискомфорт, просто обирайте безлактозні альтернативи чи тверді сири. Слухайте своє тіло та факти, а не страшилки з соцмереж. Напишіть у коментарях, як у вас стосунки з молоком. Подискутуємо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Бувайте!